усіма проблемами. Ми працювали такий логічний, ну, на мій погляд, логічний ланцюжок. Тобто визначили структуру, яка взяла на себе відповідальність стосовно тимчасової реєстрації цих людей. Це центр обліку бездомних громадян. Він є, правда, це структура Львівської міської ради, але вони погодилися проводити цю роботу. Хоча ми прекрасно розуміємо, що їхні потужності – це, ну, приблизно 50-60 людей. Більше вони просто не розраховані на більшу кількість, але ми говоримо про бездомних людей, тобто людей, які не мають документів, не мають, втратили родинні зв'язки. Тобто люди, які взагалі лишилися сам на сам зі своєю бідою і взагалі не мають, направда, даху над головою. Але тим не менше, оця структура. Значить, в чому полягає наш ланцюжок? Всім людям, з якими ми працювали, які розселені через наш оперативний штаб, занесені в базу даних, ми видаємо такі довідки. Просто довідка, буквально 10 слів, видана такому-то, такому-то, мешканцю там Джанкойського району, умовно кажучи, так? Що він, інформація про нього занесена в базу даних. І ця довідка є підставою для подальшої роботи через центр обліку бездомних громадян. Люди звертаються туди, на них заводять особову справу, і вже відповідно головне управління міграційної служби вирішує питання їх тимчасової реєстрації за місцем, юридичною адресою центру обліку бездомних громадян. Більше того, головне управління міграційної служби навіть відкрило такий спеціальний кабінет, такий дозвільний офіс. Вони виділили для цього окреме приміщення на одній з вулиць міста Львова. І ми плануємо з понеділка, щоб це було, знову ж таки, єдиний компактний такий дозвільний центр, тобто там буде сидіти працівник головного управління ДМС у Львівській області, працівник департаменту, який володіє базою і при потребі відразу занесе інформацію в ту базу, і, відповідно, працівник центру обліку бездомних громадян. Ну, скільки ми вже тиждень відпрацьовуємо цей ланцюжок, щось так дуже нам складно. Тому що при цьому головне ще для нас, що? Щоб людина все-таки мала цю реєстрацію, бодай тимчасову, і щоб вона в паспорті не мала жодних відміток про це. Це дуже важливо, особливо для переселенців з Криму. Оцей момент є для них дуже дратівливий, тому що відмітка в паспорті про тимчасову реєстрацію ускладнює їм або повернення на півострів для залагодження певних інших проблем і фінансово-майнового характеру, або виїзду вже з півострова на материкову частину. Тому ми десь маємо, знову ж таки, отаку з порушенням всіх законодавств, всіх норм законодавства, бо жодним нормою не передбачено так видача, ну, саме такий механізм. Так? Тому ми пішли до того, що в паспорт буде спеціальна вкладка, вона вже розроблена, її форма розроблена. І, власне, щоб не ставити людям відміток, ми от придумали собі таку вкладку. Але ми прекрасно розуміємо, що це відповідальність виключно лише регіональна. Тобто керівник головного управління міграційної служби бере на себе цю відповідальність, голова адміністрації, давши йому таке доручення, бере на себе цю відповідальність. Департамент бере на себе цю відповідальність, і міська рада бере на себе цю відповідальність. Але іншого на сьогоднішній день механізму немає. Ми мусимо думати про цих людей, мусимо їм допомагати.